віншування ювіляра запросили у малий зал Смілянського міськовиконавчого комітету. Тут Віктор Григорович Іншаков теж колись працював, був депутатом і секретарем міськради. Тож і зараз він є прикладом для нинішніх керівників міста і району. Такий поважний і шановний вік. Я хочу сказати, що мало кому випадає честь пройти такий шлях і за цей шлях знайти скільки багато вірних друзів. Подивіться, у вас абсолютно різні покоління біля вас. Це говорить про те, що ви людина сучасна, людина, яка йде в ногу з сучасними тенденціями. І я впевнена, що ви дуже багато чого бачили, багато чого кого навчили. Але така воля Божа для того, щоб ви могли і далі зараз бачити, бути і вчити людей. Того для цього всього я вам хочу побажати, щоб ніколи не підводило вас здоров'я, щоб завжди було воно з вами, щоб поруч з вами були люди, які вам близькі, ваші рідні. Хай буде в них теж міцне здоров'я. Також, щоб ви займалися і далі своєю улюбленою справою. Я знаю, наскільки вам важлива ця ваша громадська діяльність, що ви в ній дійсно живете. І хай ще багато-багато років ви зможете так само плідно працювати на користь Сміли, Смілянщини і взагалі всього Черкаського району. Перш за все, привітати вас з прекрасним ювілеєм, побажати вам здоров'я, благополуччя вам, вашій родині, вашим донькам, вашим внукам, залишатися таким енергійним, життєрадісним, як ви є, залишатися таким позитивним, як ви є, залишатися таким мудрим, як ви є. Мені, взагалі, ми не знаю, скільки років ми знайомі, але мені здається, все життя. Да, мені подобається з вами спілкування, тому що ви дійсно мудра, щира, відповідальна людина, завжди стараєтесь допомогти ближньому, завжди поперед всіх, тому віка здоров'я. Свою трудову діяльність Віктор Іншаков розпочав на Смілянському машинобудівному заводі одразу після школи. І так майже 40 років відпрацював у рідному колективі серед заводчан. Віктор Григорович – це особливий чоловік. Його, я думаю, життєве кредо з людьми і для людей. І все життя він разом з людьми і їх захищає, допомагає і так далі. Він хороший лідер-організатор. Спочатку в комсомольській роботі, потім голова профспілкової організації машинобудівного заводу, далі депутат, секретар міської ради і зараз у Раді ветеранів працює для людей. Високої відповідальності чоловік. По освіті я хочу сказати, що він разом з машинобудівним заводом були дуже гарними шефами, базовим підприємством першої школи. Допомагали буквально в усьому. І матеріально, там, і так далі. І що я хорошо пам'ятаю, як він організовував на 6-му кілометрі табір оздоровчий для дітей. Був Віктор Григорович не лише людиною робітничої професії. Колектив заводчан довірив йому очолювати профспілкову організацію «Сміла-Маш». На урочисте привітання прийшли колеги, з якими багато років ювіляр пропрацював і на заводі, і в депутатському корпусі, і в апараті виконкому. Я сьогодні так згадав, більше 45 років. Поряд. Розпочинаючи, будемо говорити з колеги, як ми працювали в профспілкових комітетах, і так пішли по життєвому. Наставник у мене був. Да, значить, на превеликий жаль, чогось так багато не пишеться про ту роботу, яку проводили. Але тут уже Олексій Дем'янович чітко підмітив, значить, на плечах і профспілкового комітету, на плечах ради. Значить, фактично було спілкування з людьми і вирішення тих життєвих проблем, які є. У міській раді, да, в непрості часи ми також працювали. Мені згадується, слова Тараса Григоровича Шевченка, ми не лукавили, ми просто йшли. Да, йшли, ми отут тільки що згадували, за Іваном, тут великі мітинги, які були під цими вікнами, ми згадували, як ми проводили під цими, будемо говорити, рухами виконавчий комітет, сесії. Але це треба було знову ж працювати з депутатами, треба було знаходити спільну мову. І ви, як секретар ради, справлялися з цими завданнями. Ну і разом ми робили ту справу, яку люди оцінювали. Наразі Віктор Григорович Іншаков є заступником голови ветеранської організації «Сміли». Також з часу утворення нового Черкаського району увійшов до складу громадської ради при голові адміністрації району. Рівно 50 років, 10
січня 1973 року в будинку школяра я з колегами вітали Віктора Григоровича з 30-річчям. Хто б тоді мог подумати, що через 50 років знову прийдеться виконувати таку місію і сьогодні вітати. Іван Григорович згадував, як йшли наші шляхи, виросли ми з комсомольських штанців, далі нас вже призначили на господарські роботи, а потім люди обирали лідерами профспілкових організацій. Приємно згадати, особливо ті депутатські роки, декілька каденцій, коли Віктор Григорович і Василь Мартинович покійними працювали. І Вітором Григоровичем, спасибі, Григорович, що ти проводив школу молодого депутата. Взагалі була школа депутата, проходили певні навчання, інструктажі, залучалися спеціалісти юридичної практики і так далі. І добре було і на слуханнях депутатських, і на сесії дебільних вопросів ніхто не задавав. Є що згадати. І взагалі потім доля нас звела, окрім тих посад, знову звела доля в міській раді. А тепер ми працюємо з тобою на благо тих, хто нас обирав, і в депутати, і в керівники, і так далі, і так далі. Багато можна було б розповідати про прожиті роки, і те, що зроблено, і багато ще не зроблено. Тобто, нам з тобою ще ой-ой-ой, скільки роботи. Від імені президії Черкаської обласної ради ветеранів Віктору Інчакову був вручений пам'ятний знак «Почесний ветеран України». Валерія Бандурко прикріпила на груди ювіляру пам'ятний орден «30 років незалежності України». Так багато про мене розказали, що я навіть сам не жидав. Дуже добре. Хочу всім подякувати, що ви знайшли, відложили свої діла, знайшли час привітати. Це все ж таки воно приємно, що там говорити. Ну, що казати, живий шлях, звісно, я ніколи був 16 років, думав 60 років, о, це вже старий. Зараз, значить, трошки більше, а ще думаєш, а в душа ще молода, ще, слава Богу. Да, ще бісики трошки бігають, хоча це неправильно може. Хоча 16 років пішов після школи на роботу, на мазовод і так. 39 років на мазоводі, на різних, почав з робітника, потім вже керівником вже був. Але весь час з людьми, правильно кажуть, що весь час з людьми, і поважаю людей, і забочусь. Тому я хочу вдячний вам, Валерію, вам, Сергій Васильович, і всьому колективу, всім, що ви підтримуєте ветеранів, хвилюєте за них. Це дуже, дуже гарно ви робите. І знаєте, що і ветерани, треба бути, вас не підведуть. Так що, шановні, нам всім дякую.